Трьох українських військових поранено сьогодні на Донбасі. Ворог 6 разів бив по позиціях армійців, традиційно використовував заборонене озброєння. Об'єднані сили відповідали вогнем. Та не боями єдиними на передовій почали вітати жінок. Як це відбувається, бачив Геннадій Вівденко. Вертоліт командувача операції об'єднаних сил летить на лінію української оборони Мар'їнка-Красногорівка. У переддень свята 8 березня можливі провокації ворога. Необхідна перевірка готовності передових частин. Коротке інтерв'ю з командувачем ООС Сергієм Найвим. У нього подарунки і нагороди для жінок-військових. Жартує. Гендерна рівність в об'єднаних силах, вона саме на тому рівні, який необхідний зараз сучасному цивілізованому світі. Ми сьогодні побачимо наших чарівних жінок, які вміють бити ворога і при цьому б'ють дуже результативно. У строю бійців 24-ї Королівської бригади на зустрічі з командувачем більше половини жінок військових. Їх називають у ЗМІ уже затертим штампом – берегині у погонах. Дівчата навіть стали ображатися, бо воюють з окупантами на рівні з чоловіками або і краще. В свій час наші жінки обрали військовий шлях, змінивши яскраве плаття, підбори на військовий однострій. І разом із нами, чоловіками, боронять суверенітет України, б'ють ворога української зброї. Дівчата отримують козацькі хрести першого ступеня та армійські відзнаки, окремо квіти. Ольга, командир бойової машини піхоти, неодноразово давала відсіч ворогу, отримала нагороду. Утім, зараз не бажає згадувати про бої. Зараз я більше, мабуть, переживаю за личний состав, ніж за себе. Ну і за машину теж. Прекрасно працює. Якщо за нею вовремя слідити, все, щоб вона знаходилась в бойовій готовності, вона буде працювати. Нагороджена козацьким хрестом військовий медик Наталя навіть не веде лік врятованих у боях бійців. Їх надто багато. Вона давно відмежувалася від поняття страх. Коли ти отримуєш пораненого і ти просто відключаєшся та не чуєш, це, що зривається, що робиться біля тебе, то ти сконцентрований суто на пораненому. Ти надаєш йому допомогу і стараєшся його вивести і надати далі. А все решта, розумієте, тоді просто відсікається. На цій ділянці загострення триває, тож після отримання нагород бойові побратимки повертаються на службу. Противник продовжує застосовувати зброю, в тому числі і заборонену мінськими домовленостями. Це, в першу чергу, 120-мм міномети і 82-мм міномети. Але основному загрозу для особового складу являє собою застосування противником снайперської зброї на напрямку Мар'їнки. Після короткого привітання командувач відбуває на іншу ділянку фронту. Є надія на домовленість щодо чергового перемир'я з нагоди свята весни. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Антон Чиженко. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області.